Доброго дня. Мене звати Микола. Я агроном, експерт компанії Макош. Сьогодні 1 червня 2022 року. Ми на полях СВК Білопільське Козятинського району, де ми продовжуємо випробування продуктів компанії Вандер, ексклюзивним дистриб'ютором якої є компанія Макош. Дана обробка передбачає внесення 5 кг карбаміду на гектар, 5 кг Вандер Ліф Магні С1632 та 2,5 кг Вандер Ліф Ред і 1 літра на гектар Вандер Ліф Марганець. Нагадуємо, даний сорт пшениці Тобак. Ділянка випробування складає 10 гектарів. Техніка для внесення використовується самохідний оприскувач спрей-куб з нормою вилива 240 літрів на гектар. Отож, перейдемо до огляду та стану рослин. Рослини проходять фазу колосіння, мають висоту від 40 до 50 см. Останні два місяці характеризувалися відсутністю опадів, що призвело до зниження кущення рослин, де пройшла абортація пагонів, де на даний час коефіцієнт кущення складає 1,2. Також це мало вплив на нижній ярус, який почав підсихати, та в'янення, проходило в'янення рослини. 30 та 31 травня випало 20 мм опадів, що покращило загальний стан рослини. Рослини відновився тургур та покращився розвиток проходження фази колосіння. Також це відзначилось на кореневій системі. Нові корінці мають довжину від 1 до 2 см, що свідчить про розвиток відновлення самого стану озимини. Приготування робочого розчину. Наповнивши бак на 1/3, додаємо карбамід, потім Вандер Ліф Магні С1632, далі Вандер Ліф Ред та Вандер Ліф Марганець 11. Далі додаємо фунгіцид та інсектицид. Послідуючому заповнюємо бак водою. Тож підписуйтесь на наш YouTube-канал, щоб не пропустити результати даного досліду. Якщо у вас є запитання, пишіть у коментарях під даним відео. Ми залюбки відповімо на них. Всім гарних врожаїв! Все буде Україна!